На Хмельниччині ліквідовують наслідки ракетного удару, що росіяни завдали вночі проти 29 травня. Дізнаємося подробиці у нашого гостя Сергія Тюріна. Перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Доброго здоров'я! Героям слава! Ця ніч, на відміну від столиці, у вас була спокійна, чи все ж таки теж лунали вибухи? Ця ніч пройшла спокійно, а протягом травня на Хмельниччину прилетало 3 ворожі удари. Тому займаємось відновленням. Давайте поговоримо саме про руйнування під час масованого ракетного удару, цього останнього. В обласній військовій адміністрації повідомляли, що були нанесені по кількох об'єктах удари. Які масштаби руйнувань і як це позначилося на роботі цих об'єктів? Наразі відновлювальні роботи тривають. Сьогодні була нарада із керівником територіальної громади, де відбувся один із ударів. Станом на ранок від населення було подано 21 заявку на відновлення. Це вікна, це пошкоджені двері. Все буде відновлено буквально за кілька днів. Сьогодні завершальні роботи мають проводитись і, можливо, ще на завтра деякі об'єкти залишаться до відновлення. Тому в цьому плані дуже злагоджено, дуже швидко проведено оцінку. Цих об'єктів небагато. І оперативно включено до роботи комісії і ремонтні бригади. Матеріальний резерв виділено у вигляді будівельних матеріалів, які закладено і закуплено завчасно. Тому сьогодні-завтра... Швидкі ви. Ви нас чуєте? Так. Швидкі ви, але найголовніше і найцінніше – це життя людей. Розкажіть, чи є постраждалі серед місцевого населення? Дякувати Богу, немає постраждалих. Жодна особа не звернулася за... Як мене чути? Чую вас, чую. Так, жодна особа не звернулася за медичною допомогою. Тому в цьому плані на Хмельниччині наразі спокійно. Під час попереднього удару, коли відбувся попередній удар 13 травня, 38 осіб було пошкоджено, поранено, і вони звернулися по допомогу. Але перша допомога була надана, одна людина тільки отримала перелам ноги, отримала необхідну медичну допомогу і зараз лікується. А всі інші отримали першу медичну допомогу, незначні поранення були і буквально вже в той самий день були відправлені на амбулаторне лікування. Пане Сергію, Хмельниччина – це той регіон, який став другим домом для багатьох біженців східних, південних регіонів, де просто суходолу росіяни не припиняють вести вогонь. Чи побільшало у вас людей нині, які приїжджають? Де ви їх розселяєте? Чи вистачає місць? З самого початку повномасштабного вторгнення через нашу область було переміщено близько 400 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Хтось залишився, хтось за кордоном, хтось повернувся до своїх домівок, і наразі в області перебуває близько 82 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Є в нас розгорнуті місця компактного проживання, це більше 100 таких місць по Так, пане Сергію, слухаємо. По області.
Першочергово вони розміщуються в цих місцях компактного проживання. Здебільшого в приватному секторі розміщуються і проживають, але в місцях компактного проживання і громади, і обласна адміністрація долучається максимально до організації комфортного проживання і комфортного побуту. Ну, наскільки комфортно, це, напевно, демонструє бізнес, малий і середній релоковані підприємства. От це ті, хто, я так розумію, планують лишатися у вашому регіоні. Наскільки успішно їм вдається адаптуватися на новому місці? Які підприємства от у вас з'явилися нові через цю програму? Так, дійсно, з початку повномасштабного вторгнення за урядовою програмою до нашої області було релоковано 60 таких підприємств. Це підприємства з Києва, з Харкова, з Донецької, Луганської областей, Запорізької. Підприємства різного профілю, різного напрямку. І на сьогодні їм створено максимально комфортні умови. Вони виробляють продукцію. 10 з них, з цієї кількості підприємств, повернулись до свого попереднього місця ведення бізнесу. Одне підприємство було закрито з певних причин. А 49 підприємств залишаються, успішно працюють, наймають людей. Багато працівників переїхало разом із самим підприємством. Наймаються на роботу також і внутрішньо переміщені особи, і місцеве населення. Тому в цьому плані ми допомагаємо, регулярно відвідуємо ці підприємства і тримаємо на контролі ті питання, які бентежать бізнес, і намагаємось максимально їм сприяти. Я вам дякую, пане Сергію, за розповідь. Тихого дня нам всім і вам вдалого робочого дня. Це був Сергій Тюрін, перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.